У Середземному морі біля узбережжя Туреччини, де відпочивають тисячі українців, стався землетрус. Підземний поштовх був 6 балів за шкалою Ріхтера. Люди у паніці лишали свої будинки та номери у готелях. Жертв немає, проте є з півсотні травмованих. Як правило, це люди, які поспіхом евакуювалися і стрибали із другого та третього поверхів. У Туреччині зараз перебуває ведучий надзвичайних новин Костянтин Стогній. З ним усе гаразд. Це далеко не перший землетрус у його житті. Епіцентр був у Середземному морі. Люди очікували про появу великих хвиль і можливого цунамі. Тому готелі відходили від берегу. А в готелях було все спокійно. Декілька готелів були налаштовані евакуювати своїх туристів. І саме там спричинилися такі казуси, коли люди самі себе накручували і навіть двоє повистрибували з вікон, боячись, що їх не евакуюють. І саме ці двоє постраждалих були на вчорашній вечір відомі у місті Анталія. Цілодобово спостерігається поверхня моря, і у берегових служб, коли я запитав, чи слід очікувати все ж таки якихось негараздів з моря, вони сказали, що у них немає повідомлень про можливе цунамі.